На профільній комісії міської ради з питань місцевого самоврядування мали розглянути матеріали щодо перейменування 53 вулиць Сміли. Та, власне, депутати більше зупинились не на обговоренні конкретних назв, а на питанні, на якій підставі і за якими принципами члени топонімічної комісії обирали вулиці, що потрібно перейменовувати. За приклад, взяли вулицю Мазура. Виконком поставив перед комісією, і вона створена не в 15-му році, це постійно діючий орган, змінювалися тільки керівники і склад комісії, вона діє з 91-го року. Я не помиляюся? Виконком ставить перед комісією якесь завдання. Які основні завдання? Вивчити відповідність того чи іншого топоніма нинішньому законодавству. В законі про декомунізацію написано, що до перейменування належить керівництво комуністичної партії, органів міністерств до секретаря райкому партії. Добре, дуже дякую. А 53 об'єкта якось також пов'язана із комуністичним режимом? Ну, виборочно, мабуть, да, не всі. Ні, не всі. Географічне названня. Ну, дивіться, там, я до чого веду? Я не буду довго допитувати, розпитувати, я до чого веду. Оцей закон про засудження комуністичного режиму набрав чинності 21.05.2015 року. От стаття, він дуже маленький цей закон, і кожен може відкрити його і почитати. Там статті на пальцях двох рук можна перерахувати. Значить, шоста стаття цього закону говорить, що і дає строки, визначені, імперативні строки, 6 місяців для ради, щоб вона розібралася, які назви містять в собі ознаки комуністичного режиму. Якщо рада в 6-місячний строк не вклалася, дається 3-місячний строк для міського голови, щоб він це зробив своїм розпорядженням. Якщо міський голова це не зробив, то це робить голова облдержадміністрації, який теж цього не зробив. Ну, допустимо, по цих 53 об'єктах. На сьогоднішній день, якщо ми пропустили всі ці строки, не ми, а там, не знаю, попередні скликання, підстави для перейменування вулиць з огляду на те, що закон про засудження комуністичного режиму передбачає таке перейменування, ми не можемо. Ми не можемо керуватися цим законом для перейменування вулиці Мазура, для перейменування вулиці Папаніна, для перейменування вулиці Островського і так далі. Ми можемо керуватися зараз тільки законом про перейменування, присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності, імен, псевдонімів і так далі. А цей закон, він дуже маленький, він говорить про обов'язковість громадського обговорення. Ну, на жаль, комісії топонімічної в цьому законі немає. Там є чіткий порядок. Значить, з ініціативою можуть виступати державні органи, юридичні особи, громадські об'єднання, громадяни прості. Вони звертаються до суб'єкта подання. Суб'єктом подання в нашому випадку є міський голова. Міський голова організовує публічне це обговорення, громадське обговорення. І потім звертається із зауваженнями, пропозиціями, які аналізуються, акумулюються визначеною посадовою особою до міської ради. І він додає, окрім цього подання, він додає кошторис витрат, які необхідно здійснити при перейменуванні, що за собою потягне це перейменування. А також обґрунтування. Чому, в чому була потреба перейменувати тієї чи іншої вулиці, скверу, там, парку, провулку і так далі. Тобто є чітко, зараз є чітко визначений порядок. Ми не можемо керуватися тим законом, який встановлював імперативні строки. До речі, вони не продовжені, щоб зараз на нього посилатися. Члени топонімічної комісії із таким поглядом на цю ситуацію не погодились, адже твердять, проробили колосальну роботу, підготували пропозиції щодо проведення перейменування вулиць вчасно. Те, що попереднє керівництво міста не виконало все в потрібні строки, не повинно позначитись на долі Сміли. І це наголошують не пафосні висловлювання, а історія, яку ми залишаємо наступним поколінням смілян. На жаль, я думаю, Олександр Євгенійович не дасть мені збрехати, у нас у місті немає архіву перейменувань. Мені інколи задавали запитання, чому ви, була вулиця Федорова, а ви додали першодрукаря Федорова. Чому? Тому що виявилося, що
У місті немає ні документа, ні довідки, на честь якого Федорова найменована ця вулиця. Виявляється, відомих 7 Федорових, в тому числі один із членів Ревкому, якого розстріляв Яків Водяний. Те саме по Коцюбинському, наприклад, це в цьому питанні. Який Коцюбинський? Михайло Коцюбинський чи Юрій Коцюбинський? Немає інформації в місті. Тому ми збирали довідки і на Юрія Коцюбинського, і на Михайла Коцюбинського. І ставили на голосування, яке прізвище відповідає теперішнім вимогам закону. Що зараз відбувається в Смілі? Вся Сміла рясніє табличками Леніна, Свердлова, інші картини радянського чи цього українського народу. Що це? Правильно? Неправильно. Розподілу українські і умовно українські, типу Маленкова, Огіркова, Помідорна вулиця, все інше – це популяризація колоніальних назв. Товариство, громадське чи думка людей – це не маяк. Це блукаючі вогні. Ми маємо на них звертати увагу, але у вас або є політична воля, або немає політичної волі. Якщо Анатолій Терещенко намагався виважено вести дискусію, наводячи аргументи про історичну відповідальність у прийнятті чи неприйнятті рішення про перейменування, то Станіслав Голубець, як завжди, обрав тон звинувачень та образ. Вже при нинішній владі ми ведемо тут дебати. Надо перейменувати, не надо, яким шляхом іти. Тут розказують начальник юридичного відділу. Закон чинний про декомунізацію. Нас питається знову увести в сторону, цей закон ми не будемо ним керуватися, знаходять якийсь там другий закон. Я ж людина пряма і говорю відверто, не маючи ні до кого якихось особистих притязань. Пункт номер один. Запомніть всі отут сидячі від влади, товариші. Да? Ви просто зобов'язані Смілу зробити українською. Якщо не зробили це попередники, то ви йдете їхнім шляхом. І не потрібно шукати лазєєк для того, щоб Сміла була по-прежньому комуняцькою. І правильно Валерій Тригубов сказав, що оці 8 березня, 1 травня, отак само влада та і ваша грає на струночках у людей. От людям погано, і тут я почув от депутата, а чим людям погано? Ви, може, в газеті написали, роз'яснили, що жодна фізична особа і юридична особа навіть в думках не має права сплачувати якісь хабарі за те, що вулицю перейменували, ліцензії треба міняти, плати, тому просто, ви розумієте, всі ви привикли жити в темряві, в болоті, і нічого міняти ви не хочете, вам там привично. А я не хочу, як громадянин, жити у комуняцькій Смілі. І будьте добрі, влада, не шукайте шляхів відходу і не витрачайте гроші для опаплюження нормальних людей, роботу комісії, через ваші куплені ТВ, ось сидить перша, через інші засоби масової дезінформації, а краще ви їх пустіть на заміну табличок. Члени депутатської комісії все ж намагались керуватися не емоціями, а знайти законні підстави, як повернутися до питання перейменування вулиць. Якщо рада минулого скликання по якійсь причині не виконала закон, то зараз наша рада не має права його виконати. Тому що сроки вже пропущені, тобто ми з доброї волі не можемо виконати ці закони. Ще одне, дивіться. Тобто є заборона якась? Тут треба хвилиночку. Те, що не заборонено, дозволено, стосується громадян. В нашому випадку органи місцевого самоврядування повинні діяти лише в спосіб, межах і на підставі визначених законами України. Це стосовно того, що ми можемо, а що не можемо. Друге, стосовно перейменування, ви сказали. Так. Чи можемо ми виправити недоліки, чи те, що не зробила попереднє скликання? Я бачу з листа Сорочана, що листом від 4.7.2018 вони звертались до міського голови. Оцей закон про засудження комуністичного режиму. Строки тут висчитала я. Значить, для Смілянської міської ради строк закінчився 21.11.15. Для міського голови і Федоренка, який виконував тоді обов'язки, 21.02.16.
а для голови Черкаської ОДА закінчився 21.05.16. Тож депутатська комісія дала доручення Оксані Сілко вже не як депутату, а як начальнику юридичного відділу міськвиконкому підготувати юридичне заключення щодо питання процедури зміни назв вулиць у Смілі. Юрій Студанц запевнив, у питанні перейменування не ставлять крапку, а поки що лише чергову кому. Ну, я теж як громадянин міста, ну, розумію, що дійсно популяризувати українське треба однозначно. І Пантелеєв, що підтримує, що дійсно таке співвідношення назв, які нам залишилися з тої епохи, дійсно в мозах треба їх десь трошки замінювати. І сенс наповнювати новим сенсом. Однозначно, тому що, як відомо всім, істина, знаки і символи мене теж керують громадською свідомістю. Однозначно. От. Тому робота дійсно проведена велика цієї комісії. Напрацювань дійсно ми читали багато. І інформації історичної піднято. Про кожну вулицю, про кожну назву і таке інше. Єдине, я підтримую от і Олександра Анатолійовича в тому плані, що от маю факти. І моя вулиця, де я проживаю, і оточуючі вулиці. Маса людей дійсно не знали. І це 90% абсолютно. Не всі люди читають, дивляться інтернет, газети і так далі. Тому всі ці 53, я пропоную все-таки пройти ще раз з залученням. У нас є голова квартальних комітетів, ми можемо їх зібрати. У нас є десятихатниці, які можуть, знаєте, постукати. Добрий день. У мене по вулиці люди, коли там їм не сподобалась назва, яку, ну, вони вже дізналися, коли вже була присвоєна назва. Люди ініціювали опросний лист. От десятихатниця ходила по домам. От пропонується вулиця, от такі назви, три чи чотири варіанти там. І кожен ставив галочку, за який варіант там людина проголосувала. Да? Це було таке опитування, його елементарно можна зробити. Можна залучити голів ОСББ. І все-таки, щоб це не формальне було обговорення. Тому що формальні речі ми виконали. Да, в газету дали, в інтернет дали, ролик зняли по телебаченню. Але я вам кажу, реально підтримую, що 90% людей цього не бачили і не знають навіть оці речі. Навіть з цих вулиць, якщо ми приймемо нібито безспірні вулиці, повірте, прийдуть люди, які будуть подавати в суд. Я згоден з Оксаною Іванівною в тому плані, що дійсно той закон мав імперативні терміни, які ми пам'ятаємо, були рішення міської ради, були рішення міського голови і були рішення губернатором підписані про перейменування. Дійсно, ці імперативні терміни вичерпані. Є загальний закон про перейменування, яким ми можемо теж йти. Оці всі 53 назви ми можемо спокійно по тому старому закону працювати.